Юрія Гагаріна, Олександра Грибоєдова, Олександра Можайського, Федора Достоєвського, Климента Тімірязєва та Льва Толстого. Ще 6 вулиць Ужгорода змінять свою назву після обговорення. Цього разу на порядку денному засідання комісії з питань найменування вулиць – найбільші транспортні артерії міста. Розглянемо, чи доречно змінити назву площі Дружби народів. Чи це варто залишити, чи все-таки подумаємо, чи можливо теж переназвати, і яка може бути назва. Одна з ідей, якщо є можливість повернути у цим ужгородським вулицям історичні назви, то краще повернути історичні назви. Працюють над тим, як перейменувати вулиці міста, як ліквідувати вулиці, пов'язані в точніший спосіб із країною-агресором, і взагалі все засідання присвячено тому, щоб максимально корисно зробити це в інтересах міста. Не в інтересах корпоративних, скажімо, корпорації лікарів, корпорації вчителів чи адміністративних діячів, а щоб все було з точки зору інтересів краси міста, тому що вулиця – це теж краса. Це і етика, і естетика, і історія, звичайно. Фахівці дискутували на засіданні щодо кількох пропозицій перейменування вулиць, керуючись логікою та бажанням повернути їм історичні назви. Щоб громадяни міста в майбутньому на протязі 2 місяців змогли надати свої пропозиції, тому що не всі, звичайно, можуть прийти до нас на засідання комісії, і не всі членами комісії або робочої групи. Тому я також проти того, щоб ми поспішно приймали рішення, як ми бачимо в деяких інших містах, там протягом кількох днів перейменували і фактично затвердили. Наше завдання, чи була історична справедливість відновлена в місті, щоб були враховані постаті історичні, культурні, там громадські діячі, релігійні діячі Закарпаття, ну і звичайно нашої країни. І тоді ми врахуємо вже всі пропозиції, щоб вже на розгляд сесії винести таке рішення, яке вже не буде дискусійне в сесійній залі, а вже буде підтримано більшістю громади нашого міста. Варто додати, рішення комісії мають рекомендаційний характер. Остаточний варіант виберуть у результаті громадських обговорень, що триватимуть 2 місяці. Ужгородці зможуть висловитися за чи проти або запропонувати свою думку. Проте радять містянам бути активними у виборі назв вулиць, а не сидячи вдома, коментувати у соцмережах.